Срібні струни поетеси Анни Ахматової. Північна зірка з України Анна Андріївна Горенко народилася 11 червня 1889 року в Одесі, Великий Фонтан, дача Сарахіні. У 1891 році її батько, інженер-капітан другого рангу у відставці, статський радник Андрій Антонович, перейшов на службу до великого князя Олексія Михайловича. І сім'я оселилася в Павлівську, потім у царському селі під Петербургом. Оскільки в 1905 році батьки розлучилися, мати Анни Інна Еразмівна разом з дітьми виїхала до Євпаторії, а потім до Києва. Перше своє захоплення граційна гімназистка подарувала своєму репетиторові, петербурзькому студентові Володимиру Голенищеву Кутузову. Побоюючись наслідків, репетитора звільнили. Потім 14-річну Анну уподобав майбутній поет Микола Гумільов, «лєбідь надмінний», як його називали. Кілька разів він пропонував їй руку й серце, запевняв: «Я поняв, що в мірі мене інтересує тільки то, що імеє отношення к вам». Дістаючи відмови, тричі намагався вкоротити собі життя. Втрачаючи надію, Гумільов сватався до Лізи Дмитрієвої, стрілявся за неї на дуелі з Волошиним. Нарешті, у листопаді 1909 року у Києві Анна погодилася бути дружиною Гумільова. 25 квітня 1910 року відбулося вінчання у Миколаївській церкві Нікольської Слободи під Києвом. Причому родичі Анни вважали шлюб наперед приреченим і не з'явилися на церемонію. Підозріло швидко Микола Степанович почав відчувати обтяженість від спілкування з дружиною. Пізніше визнав, що зразу після шлюбу став зраджувати Анну з іншими жінками. Гріховності в цьому не бачив, адже вона – безсмертна богиня його душі, а захоплення – хвилинні. 18 вересня 1912 року у Анни народився син Лев, що став для неї джерелом радощів, гордості, горя і нервових потрясінь. А через рік Гумільову народила сина Ореста і коханка. На стиль його життя ці події не вплинули, бо роль люблячого батька не для Гумільова. Анна теж не дуже заперечувала, коли її мати і тітка забрали Лева собі на виховання. У Парижі вона помстилася чоловікові, переживши запаморочливо-пристрасний роман з епатажним художником Амадео Модільяні. Ще на нього говорили моді. Оскільки батько заборонив Анні друкувати поезії під власним прізвищем, вона взяла псевдонім, прізвище бабусі Параски Феодосіївни Ахматової. Залицяльників у Анни Андріївни вистачало. Мандельштам, Блок, Пастернак, який 7 разів пропонував їй руку й серце. У 1915 році підготував статтю про її творчість Микола Недоброво і закохався в неї по вуха. Але на своє щастя познайомив Анну зі своїм другом Борисом Арнепом, який захопив серце Анни. Звідки їй було знати, що цей високий мужній атлет, тонкий естет, типовий ловелас, що тасував жінок, наче карти в колоді. Анна присвятила йому 31 поезію. Ще в 9 віршах зустрічається його принадний образ. Згадуючи випадкове побачення з ним у Парижі через 48 років,
Анна с сумом вызнала, мы оба не поднимали друг на друга глаз. Мы оба чувствовали себя убийцами любви. До 1915 року у житті Анни і Гумільова переважали взаємні образи, непорозуміння, істерики й сльози, почуттів не лишилося. Купаючись в обіймах коханок, Микола Степанович, однак, не забував надсилати Ахматовій ласкаві і схвильовані листи. «Дорогая моя Анечка, ти забила мене. Дві неділі від тебе нет писем. Скоро приїду к тебе». Та в серпні 1918-го вони остаточно розлучилися, а 25 серпня 21-го року Гумільова було розстріляно. Ахматова недовго залишалася самотньою. Восени 16-го її обранцем став ассиріолог, відомий знавець клинопису Вольдемар Георг Анна Марія Шалейко. Цього горбоносого інтелектуала вважали диваком. Ходив у старезній шинелі, ярмолці, щовечора вимірював у себе температуру. Студентом ледь не виселили з гуртожитку, бо майже щодня повертався ранком до того ж п'яний. З іншого боку, закінчивши три курси університету, став професором. Без книг життя не уявляв, а в господарстві мав лише чайник – курив так, що хмар диму ніхто не витримував. Говорити про полум'яне почуття Анни до Вальдемара Казимировича незручно. Худий, наче жердина, заїкуватий, з кривою посмішкою, неприродно яскравим ротом, недобрим виразом очей за скельцями окулярів, ще й хворів на сухоти, був украй непрактичним, як і сама Ахматова, і шалено ревнивим. Як тільки вони оселилися у його кімнаті, Шалейко почав демонструвати свою владу над нею. Замість колишнього Анічка вживав інше прізвисько – Акумо. Японською мовою злий демон, диявол, нечиста сила – більш-менш пристойна лайка. Їй доводилося по 4-6 годин писати переклади нудних текстів з асирійської мови, рубати дрова, інколи навіть готувати обіди. Спала на тахті, яка стояла на цеглинах, виходила інколи на вулицю у калошах, підв'язаних мотузками. Шалейко забороняв Ані писати поезії, її рукописами розтоплював грубку. Кілька років клявся, що узаконить шлюбні відносини, але так і не виконав обіцянку. Терпець Ахматової урвався улітку 1921 року, хоча майже повністю вона розірвала відносини з Вальдемаром 8 червня 1926 року. Деякий час невінчаним, тимчасовим супутником життя Анни став Артур Лур'є. У серпні 1922 року він виїхав до Франції, а вона покинути батьківщину відмовилась. Оскільки Ахматова не мала власного житла, доводилось квартирувати у Шалейка. Його дружиною із 1922 року мистецтвознавець Віра Андрєєва, але він розраховував жити з Ахматовою. Не випадково прохав Анну надіслати йому ті вірші Петрарки, де йшлося про логічність щирої любові до двох жінок водночас. На початку грудня 1922 року Анна Андріївна близько познайомилась з Миколою Пуніним, колишнім комісаром Ермітажу, майбутнім професором, лектором від Бога. Він був надзвичайно красивий, схожий на молодого Тютчева, лише в 30-х роках обважнів і розплився. Він раніше знав Ахматову, але дивився на неї байдуже і зовсім не тому, що мав вірну дружину Галину Аренс. Влітку 21-го року вона врятувала його від розстрілу. Прозрів чомусь Пунін у жовтні 1922 року, повідомивши Анні, що жити без неї не зможе.
Дуже швидко в'їдливий педантизм і побутове занудство Миколи Миколайовича почала дратувати Ахматову. Вона втомлювалася, бо возила з ринку в мішках овочі, інші продукти, вугілля для самовара. Ходила без панчіх, укладаючи в черевики папір, тому часто відчувала нежить. Горда королева, якою була Ахматова, не відповідала статусу дружини-господарки. Вона зовсім не вміла готувати пристойну їжу, ніколи не прибирала за собою. Свої речі, гроші, подарунки найчастіше роздавала тим, кого вважала біднішими. Пунін якось забував, що був фактично володарем міні-гарему у складі Анни та Галі Аренс, бо проживали вони разом з ним в одній квартирі. Найпевніше, Пунін і Ахматова відзначалися підвищеною сексуальністю. Темпераментна Анна полюбляла читати порнографічні твори Пушкіна, де фізіологічні акти подавалися тонко і приємно. Для Миколи Миколаєвича чарівність Анни справді була божественною. З нею все звичне виглядало свіжим, хвилюючим, навіть пороки принадними. Водночас казився, бо Ахматова залишалася незалежною, гордою, а інколи недоступною. Як раніше Шелейко, Пунін не допомагав Анні, не жалів, не забезпечував омріяного сімейного затишку. Зате часто повторював: «Боже, як мені скучно з тобою», розповідав про зустрічі з коханками. Важкі, напружені стосунки подружжя завершилися 19 вересня 1938 року офіційним розлученням. Хоча Анна Андріївна покинула його і перейшла жити до подруги ще на початку листопада 1931 року. У лютому 1944 року Ахматова відрекомендувала знайомим професора патолого-анатома Володимира Гаршина як свого чоловіка. Незважаючи на майже пенсійний вік, зберегла кипучий темперамент. Залишалася стрункою. Новий шлюб не став тривалим, бо Гаршин наступного року одружився з медсестрою. Не вдалося Анні Андріївні поєднати долю із першим секретарем британського посольства у Москві Ісааком Берлініним, що був на 20 років молодшим. Почесті, нагороди, широку славу 60-х років сприймала байдуже, бо відійшов стрижень життя. Восени 1965 року пережила четвертий інфаркт. Померла 5 березня 1966 року в кардіологічному санаторії, похована в передмісті Ленінграда, нині Санкт-Петербург.